Леха, я сам сейчас на боксе держу. Я сам на боксе стою, угол держу. Я бы хотела быть нервным, да? Да тут я, Леха, тут. Понял. Доброе, доброе, давай. Старый давай! Давай! Да я нормально болит. За чернил, чернил, да. Червоном кутом спочиває Рома Луканів, місто Чернігів, 1984-85 року народження, і боксом займається 7 років, представляє спортивне товариство «Колос», майстер спорту. Оплік бояв не веде кращі спортивні досягнення, чемпіон України, чемпіон Чернігівської області, переможець українських та міжнародних змагань. Тренується під керівництвом Юрія Єрмілова. Працює тренером-викладачем «Червоний клуб» Роман Луданів, місто Чернігів. Підтримали оплеска глядачі. Прилуки на Чернігів! Рома, ну що ти подумаєш? Нормально. Чернігів! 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 Давай, старе! Чернігов ціла! Пошов! Давай, еще! Давай!
навыки. Я с ним был. Олександр Матвієв, спортсмену 27 років, кікбоксом займається 5 років, представляє спортивне товариство «Україна», спортивний клуб «Фортуна», місто Київ. Майстер спорту, провів 70 поєдинків, 50 отримав перемоги. Чемпіон України за чемпіон з українських турнірів, чемпіон перших спортивних змагань серед кулачних боїв 2011 року. Тренується під керівництвом тренера Євгенія Гребеня. Спортивна мета – популяризація кікбоксингу в Україні. Є студентом Київського політехнічного університету. Синій кут Олександр Матвієв, місто Київ. Последний раз, да? Вот же! Давай, давай, руками! Блин, часик, блин.
А это автомат. Наступному поєдинку з рахунком 1-2 перемогу був Олександр Макаров.